За 9 років з 2014 року з того легендарного сезону під керівництвом Олега Благама сьогодні виграє. Тут теж важливо дивитися хороший футбол. Гравці київського номінально Хакім Перес на правому Владислав, але він був на матчі в Ковалівці. Тоді з Іваном Хачаріді якраз сиділи, дивилися той футбольний матч. Тому Рибалка сьогодні, відзначимо, на старті Олександрія тримала м'яч. Олександрія більше ходила в атаки. Зараз от спроба від Киянкості. Тут Вівчаренко подає до штрафного майданчика. Бабол головою вибиває. Паріс на підбиранні. Паріс в боротьбі з Копиною. Але Юрій розбирається. Перший на м'ячі 30-й. А у футболістів дуже суттєво ускладнюється насправді. Хакім Паріс виграє боротьбу на правому фланзі. Тягне м'яч далі. У штрафному майданчику є партнери. Прострільний пас під удар. Андрієвський. Ніке витримає ту зливу, яка зараз є, що у нас не буде. І так на початку хід від Олександрії, зараз от хід київського Динамо. Воно теж зумовлено, але Мустафаєв справді виглядає дуже солідно у 2023-му. Хакім Паріс, передача в центр, Буяльський пробиває Бабогло. Суперсейв у виконанні Владислава Бабогла і контратака. Рують кияни в ці початкові 15 хвилин матчу. Попередня атака, Паріс віддав передачу, вона дуже класно перестрибнув через м'яч, не чіпаючи його, тому що у Буяльського краща позиція була. Його не встигли накривати. Перший дотик йому засейвив біля власних воріт. Рибалка на фланг, пас віддав. Тимчик класно грає на перехопленні. Хакім Паріс, хороший розворот. І далі пас у напрямку Олександра Тимчика. Праворуч Тимчик із м'ячем. Є Буяльський, йде передати. Йому пробити. Ковалець показує, що проти нього фолили. Хакім Паріс, хороший пас від нього на хід у напрямку партнера. Шепелєв добігає до м'яча. Шепелєв, є Буяльський. Шепелєв під праву ногу. Шепелєв в дальній стік. Андрієвський в 22-му турі. От якраз востаннє забував у ворота Шахтаря. Ця тут спроба, розумію, стіночку зробити у виконанні футболістів Олександрії не вдало. У нинішньому матчі подачі до воротарського майданчика. Спокійно, впевнено, по-моєму, Вівчаренко вибивав м'яч головою. Довгий пас далі. Копина перший на м'ячі. Кожушко. Вівчаренко! В центр пас пройшов. Буяльський далі у напрямку Хакіма Паріса. Оцей вихід з-під пресингу до підручників. Паріс на Буяльського. Прострільний пас! І Владислав все ударом. Владислава Ванат. Вівчаренка на Буяльського. Пас пройшов. Далі Хакім Паріс трохи протягнув. Побачив Буяльського. Буяльський побачив Владислава Ваната. Не перебував в офсайді, по-моєму, центральний нападник київського Динамо. Підставляв ногу, намагаючись перенаправляти. Вдається вийти Тимчуку позаду. Партнер Дячук, класний пас на хід віддає на Віталія Буяльського. Хакім Паріс отримує передачу праворуч. Копина проти нього. Паріс відкривається під нього. Буяльський витягує на себе футболіста. Паріс один в один проти Рибалки. Залишається Кабаєв. Невдалий прийом у виконанні Кабаєва і просто миттєво. Еміль Мустафаєв вступає у відбір. Тут Паріс забирає м'яч у Сігєєва. Ванат! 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 2-0! Владислав Ванат! Майстер просто! Оце техніка. Оце красиво. 2-0. Кияни попереду. Кирило Сігєєв втрачає м'яч перед власним штрафним майданчиком. Паріс отримує той м'яч. Віддає на Слав Ванат. 2-0. Дивимося, тут ніби відібрав Мустафаєв. Йде короткий пас. Забарився із прийняттям рішення. Сігєєв віддав передачу на Хакіма Паріса. Таким чином і Паріс далі кладе Бабогла. Чи Динамо буде в біло-синіх кольорах грати? Така новина теж була. Але якось от по Ванату. У цьому епізоді відіграє центральний напад. Всі фінальні матчі перетворюються просто на формальність. І в той самий час Динамо. Дячук, хороший по Сієєву, грає, відбирає м'яч. Максим пасує у напрямку правого флангу, Хакім Паріс. Асист до свого активу вже записав. Сьогодні Дячук, подивіться, де опиняється. Дячук прострілює. Збирання за Шепелєвим, Ванат. Дячук пропускає, Хакім Паріс. Не б'є, Паріс прибирає одного опонента. Віддає ширше на правий фланг. Шепелєв закидає до штрафу. Гулець, що може забити. Але знаю, чи то в якій формі Зоря, скоріше вони другі заб'ють, ніж команда з Петрового перший, при всій повазі до підопічних Сергія Ковальця. Забуває у ворота київського Динамо. Хакім Паріс на лівий фланг. Вівчаренко. Маков єдиний центральний нападник команди господарів. Руслан Рутань, головний тренер футбольного клубу. Дячук.
Передача праворуч, Кімпаріс. Дуже хороший враження по собі залишає сьогодні дев'ятий номер. Кімпаріс виглядає. Дар від рибалки. Дячук забирає на себе. Боротьба далі від рибалки. М'яч відскочив. Тут не щерстрію за весь час. І про Динамо з 12 матчів. 8 на виїзді виграли саме футболісти київської команди. Кімпаріс порушує правила проти Сергія Рибалки. 10 матчів Динамо Олександрії не програє. 8 перемог, 2 нічиї. Ручно подякував, звичайно, своєму партнеру за цю передачу, але нічого з м'ячем діяти не зміг. Кімпаріс зараз ледь не приймає з таким прокиданням, але поки що розігнатися як слід не вдається. Дячук. На правий фланг передачі від Максима Дячука. Паріс прокидає далі. Паріс тут Тимчик повз Логінова. У Тимчика є перевага в швидкості. Подача від Тимчика до штрафного. Буяльський вже пішов. І крім того, вона сьогодні визначається своїм 13-м голом у сезоні в Лізі Європи. Таким чином 13 загальний показник. Здається, готуються до появи на полі 19-й номер. Буяльський зараз піде пас на Кахіма Паріса. Там Ванат. Скільки простору має Владислав Ванат. Подача, навіть прострільна від Тимчика. Момент під. Ще раз попередній епізод. Кімпаріс віддав передачу офсайду. Немає у Тимчика. І далі прострілений пас низом. Знову на 11. Поляк. Ковалець просить пас. Логінов далі пасує. Хороший розворот. Неприємний одразу від Артема Шуляцького. Двоє суперників проти нього і сфолили. Дозволено провести на футбольному полі Владиславу Калітвіцеву. Кімпаріс отримує передачу. Паріс проти Логінова, добігає до нього партнер. Паріс на Буяльського, віддає передачу Віталію у штрафного майданчику. Буяльський, Бабогло проти нього. Буяльський, Буяльський в боротьбі з трьома. Буяльський якимось чином ще й пас назад віддає на партнера. Кімпаріс, Кабаєв в офсайді. Андрієвський з лівої пробиває Шевченко. Відбиває цей удар. Кімпаріс добігає до м'яча. Атака Динамо ще не завершується. Паріс назад зіграв Шепелєв. Вдалий пас віддав, Тимчик спокійно його перехопив. Кімпаріс. Центр Тимчика. Лавки у Шевковського варіантів куди більше, ніж у Руслана Ротаня, враховуючи кадрові проблеми Олександрії. Ворота харківського металіста в 23-му турі. Сьогодні теж Костянтин Вівчаренко. За показник Шулянський прострілює. Копина на лівому фланзі підбирає. Подача правого флангу виконує звідти Кімпаріс із м'ячем. Каким просувається далі, зміщується в центр дев'ятий номер, лівою ногою пасує, Гармаш просувається вперед, Кабаєв до штрафного майданчика, Кабаєв вже в ньому, Кабаєв, прострільний пас. І 13 хвилин матчу, скільки там залишається командам дограти, вони вже справді перетворюються на таку собі. 89-та хвилина, спроба контратаки, Гармаш. Гармаш на Кахіма Паріса передачу віддає, той прибирає під ліву ногу. Паріс пасує далі. Кабаєв, скільки часу, скільки простору мають футболісти Динамо. Кабаєв намагався підключати Буяльського. Андрієвський добігає в штрафному майданчику, падає. Можуть просто віддати м'яч суперникам. І спокійно зустрічати атаки. Вони мають тупо. Якраз новачок з'являється замість нього. Кімпаріс йде з поля.